Убивство в одеському СІЗО. Ув'язнений рецидивіст напав та розчленував 34-річну жінку конвоїра, а потім викинув її останки в смітник. Сталося це напередодні ввечері на господарському дворі СІЗО. Зробив це чоловік, який уже відсидів 14 років за домагання та навмисне вбивство, а тепер затриманий за розбій. Він виманив жінку з поля зору охоронців, а ті і не спохватилися. За годину тіло колеги знайшов один із конвоїрів, який виносив сміття. Він і викликав поліцію. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею навмисне вбивство. До того ж, підозрюють працівників СІЗО в недбалості. Керівника слідчого ізолятора вже зняли з посади. Особі, яка затримана, була надана можливість не перебувати в камері, а фактично вільно бути на господарському дворі. Чергові, які мали контролювати все його перебування там, ми встановили їх відсутність і абсолютно халатне до цього відношення. Його виводили по 2 години в день на роботу. Він там не один такий. У нас багато таких робочих, від нехватка кадрів і, скажімо, належним чином неможливо здійснити нагляд за ув'язаними. Уже он девочек некоторых пытался заманить. И то есть уже же если знали, что он этим, ну, пытается, что-то непонятное уже происходит, почему он дальше там...